Привіт, друзі! Буквально два дні тому Зеленський підписав такий злополучний закон про мобілізацію. Через місяць він вступить до сили і суттєво обмежить у своїх законних правах мільйони чоловіків, які зараз перебувають за кордоном. Люди не зможуть подовжити свої паспорти, отримувати інші консульські послуги. Ну, це реально дуже негативно вплине на мільйони українців. Чим влада користувалась при введенні цієї норми, я буквально не розумію. Тому що мотивувати таким чином повертатися чоловіків в Україну вони не зможуть. Це просто поднасрати, я би так сказав. Вони зробили це і думаю, що не жалкують про це. І, на жаль, все, що робиться в Україні, це робиться або від відсутності ума як такого, або з метою диверсій інформаційних і не тільки. Як люди, українці, які знаходяться за кордоном, будуть надалі відноситись до України після введень таких законів, я думаю, пояснювати нікому не треба. Тому маємо те, що маємо, що називається. І це лише породжує ще одну кримінальну корупційну схему, які просто квітом квітнуть навколо, по-перше, заборони чоловіків виїжджати за кордон. Скільки людей на цьому наживається, нажилися і ще будуть наживатися, скільки коштує це, всі давно все це давно знають. І кому треба, користуються. І я думаю, що ці всі пакетики заносяться, кому треба, навіть в офісі президента. Тому так це буває. Те, що навіть до введення цього закону записатися на консульство, консульські послуги, наприклад, в Торонто, було нереально. Тому що черги, ця електронна черга не працює, і треба було заплатити людям за те, щоб вам знайшли слот. Це також все давно всім відомо. І що тепер після цього закону? Вони думають, що люди не будуть отримати свої консульські послуги? Да будуть. Але конкретні консули, конкретні їх приближені особи будуть за це отримувати взятки. Це буде реально ще одна корупційна схема. Ну просто це просто сміх скрізь сльози. Те, що ця влада українська творить. Я не можу без матюків про це казати, тому що якщо зможу, то Ютуб мене забанить. Я дуже сильно бажаю, що колись в Україні такі адекватні люди прийдуть до влади і не будуть робити таку херню, яку вони роблять зараз. На цьому в мене все. Пока-пока.